Круглий стіл з обговорення питань бюджетної та податкової децентралізації у 2015 році відбувся в Івано-Франківську. Участь в ньому взяли і 45 представників органів виконавчої влади і місцевого самоврядування Тернопільщини. Детальніше Петро Гудема. Прийняті Верховною Радою у грудні 2014 року зміни до бюджетного та податкового кодексів України значно розширюють права місцевих органів влади, джерела наповнення бюджетів. Вже є перші кроки, зроблені урядом щодо проведення децентралізації. Перш за все, це прийнята концепція реформи місцевого самоврядування, затверджений план заходів з її реалізації, прийнято ключові законопроекти, яких до цього незалежна держава не мала. Це про співробітництво територіальних громад, про добровільне об'єднання територіальних громад, а також внесені відповідні зміни до бюджетного і податкового кодексу. Насправді, такі от виїзні спільні з міністерством засідання, круглі столи мають певний ефект, тому що працівники з міністерств, які напрацьовують і запроваджують певну політику в тих чи інших галузях, чують відповідь від громад, від територій. І, в принципі, тут проведення цього кущового такого от круглого столу, саме на Івано-Франківщині, він майже нічим не відрізняється від інших регіонів. Скрізь поступають, є певні якісь проблеми, певні питання, які потребують коригування. Значні переваги отримають об'єднані громади, зазначив учасник круглого столу, заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Леонід Бицура. Відбувалася дуже гостра дискусія, і питання звучали не про загальні речі, а доволі конкретні, з цифрами, з конкретними прикладами. Дійсно, дуже багато все-таки треба ще зробити, щоб удосконалити законодавство і в частині фінансування освіти, медицини, передачі реальної фінансових можливостей на місця. Окреме питання – це порядок формування спроможних громад і об'єднання, їхнього добровільного об'єднання в громади. Також доволі непростий процес і як в організаційному, так і в юридичному плані, однак він дозволить спрямувати доволі серйозний фінансовий ресурс на об'єднані громади. Більшість сільських рад за об'єднання навколо потужніших громад. Ми давно марили про нас Скалацький район, який був. Тому що сьогодні людям, щоб добратися до Підволочиську, а в зимовий час, щоб повернутися назад, то інколи треба їхати через Тернопіль. Сполучення погане. І сьогодні переважно у нас більше зв'язок із Тернополем, з лікарнями, наприклад, чим із Підволочиськом. Тому нам з головами сільських рад на цю тему було говорити легше. І вони заінтересовані в тому, щоб люди одержували адміністративні послуги десь ближче, десь на місці. Щоб багато є різних питань, які і по субсидіях, і різні, які ми можемо вирішувати тут в Скалаті. Альтернативи об'єднанню громад, децентралізації бюджетної та податкової політики немає, переконаний сільський голова Байковець Тернопільського району Анатолій Кулик. На шляху децентралізації я, як сільський голова, вважаю, що нам необхідно цим шляхом йти. Ми повинні проводити реформи щодо об'єднання територіальних громад і направляти кошти на низові рівні. Я лише не можу погодитись, щоб в законі про добровільне об'єднання територіальних громад було прописані нам напрямки. Дайте можливість нам домовлятися самостійно. Ми можемо створити самодостатні територіальні громади. Ті громади, які є навколо міста Тернополя нині, я говорю про Тернопільський район, вони є достатніми. Це є і Байківці, наша сільська рада, це є Великі Гаї, це є Острів, це є Петриків. Я думаю, що ці громади самодостатні об'єднають навкруг себе ті громади, які на нинішній день вже не мають фінансування, або мають фінансування там на перший квартал, на перше півріччя. І об'єднавши наші всі зусилля, і не тільки зусилля, але й необхідно робити зміни на базі тих законів, які нині є, наповняти бюджет, тому що є величезні наші ресурси. І якщо ми будемо йти тим шляхом, будемо набивати шишки, але тим шляхом будемо рухатись, то в кінцевому результаті отримаємо хороший результат.